зобов'язаний розвивати договір землі. Як я можу розірвати договір землі, коли немає підстав розірвати договір? Цільове призначення, там казано договір. Ну не може бути, що кусок землі виділився, ніхто не знав, що там має бути. Ні, ну як, земля виділяється під цільове призначення, там є, пише цільове призначення. Якщо його використовують не за цільовим призначенням, то це є підставою для розірвання договору. Факт нецільового використання землі встановлює земельна сільськогосподарська інспекція. Хто до неї звертається? Без разниці, хто звертається. Хто хоче, той звертається, навіть ви звертаєтесь. Але він має бути встановлений. Тоді будуть підстави для судового розірвання договору. Я третій раз кажу, знаєте саме. Якщо цей завод, такі по переробці сміття, повинен будуватися в протяжності за 30 кілометрів до населеного пункту, то чого й десь не знайти разом з усіма тими сільськими радами, міськими радами, між містами, знайти якусь ділянку і поставити там нормальний завод? Дивіться, давайте ми це все вивчимо питання. Я хочу, лист, ви маєте під обличчям, значить, цього... Орендатора? Маєте, да? Чи мені поробіть копію всіх документів? Принесу копію всіх і запитуваних документів, клопотань їх, негасесі всі документи, що вона представляє, принесу вам. Я постараюсь тоді на ту проміжну зустріч покликати, значить, підрядника цього, так? Щоб він мав все те, що він має документацію. Він вам взагалі не хоче показувати, як? Чи він взагалі не має? Чи? Немає. Сьогодні ми, депутати і голова, і ще багато інших людей, які протестують, зверталися до пана Ігоря Ярмольського, голови Луцької райдержадміністрації, із проханням розірвати даний договір оренди, оскільки він є підписантом цього договору. Він є селищна рада, не є стороною договору, тому ми просимо в нього це розірвати, оскільки, на нашу думку, там є... Рішення ради було зроблене в 2010 році і надавало землю під завоз переробки сміття. Наразі там планують встановлювати установку зі спалювання сміття. І ми вважаємо, що це якби неправильно, це суперечить даному рішенню. Нам пообіцяли в 10-денний термін розглянути це питання і повідомити, які дії були вжиті. Поки ми не знаємо, яких результатів, люди залишаються на місці, поки що блокують далі будівництво. Як далі будуть діяти, вирішимо пізніше.